Всім привіт! А ми продовжимо з вами вивчати польську мову. І сьогодні поговоримо на таку тему, як професія і місця праці. Приємного прослухування. Заводи професії. Столяж, столяр. Маляж, маляр. маляр. Будовланець будівельник. Актор. Актор. Шпевак – співак. Науковець – вчений. Ветеринар. Лекарь, лікар ветеринарії, Ветеринар. лікар, Лікар. Пілингнярка. Медсестра. Стражак. Пожежний. Охороняш. Охоронець. Поліціянт – поліцейський. кшенгова, Бухгалтер. Інженер. Інженер. Архітект. Архітектор, правник, юрист, цельник, митар, тлумач, перекладач, льотник, пілот, стюардеса, стюардеса, маринаж моряк, танцеж, танцюрист, пісаж, письменник, музик. Музикант. Фотограф, фотограф. Дженікаж. Журналіст. Научитель, вчитель, адвокат, адвокат. Сенджа Суддя Ужентник. Клерк. Кельнер. Офіціант. Господиня домова. Домогосподарка, спшонтачка, прибиральниця. Проєктант, дизайнер. Програміста, програміст, артиста художник. Рольник, фермер. Пшечембьорця підприємець, безроботний, безробітний. Заводи і обов'язки. Професії та обов'язки спродавця, продавець, обслуга клієнта, обслуговування клієнтів, приємче товару, прийом товарів, Удя в інвентаризації, участь в інвентаризації, контроля терміну спродаж товарів. Контроль дат продажу товарів. Місце праці. Робочі місця. Склеп, магазин, центр ханлови, торговий центр. Пекарня – пекарня. Тарг. Ринок, фризьєр, перукар. Общенча восув. Стрижка волосся. Фарбування волосів. Фарбування волосся. Стилізація восв. Укладка волосся. Салон фризєрський. Перукарня. Салон уроди. Салон краси. Швачка. Швачка. Шия убрання. шиє одяг. Шия покровці. шия чохли. Пшенчебьорства займаються ще продукціям одежі. Підприємства, що займаються виробництвом одягу, фірми мебльове. Меблеві компанії. Керовця. Водій. Превоз осуб. Перевезення людей. Транспорт товарів. Перевезення товарів. Превоз звіжент. Перевезення тварин. Фірми Логістичне. Логістичні компанії. Флота автобусова, автобусний парк. Таксі. Таксі. В рольництві у сільському господарстві. Ну а на сьогодні це все. До нових зустрічей у наступних відео. Честь!